Що, практично тільки Шрек зараз працює у ринзі. Терешкін майже нічого не робить. Тільки наприкінці завдав декілька непоганих все ж таки ударів по корпусу. Попав по печені. Так, попав по печінці. По печені попав? Ніже пояса. По яйцям. Ну, ви, мабуть, це чули. Ніже пояса попав по яйцям. То була не печінка, трошки нижче завдав удару Терешкін. Міша, пожалуйста, я зараз трачу сили розмовляти з тобою. Пожалуйста, не отрицательні емоції. Пожалуйста. Нет отрицательного. Есть! Все окей. Окей, last round. Очень дуже цікаво слухати те, що коїться у куті рингу Шрека. Погодьтесь. Окей, last round. Check hands. Достатньо харизматичний цей боксер.